Вітаю вас! So I'm asked Sasha to read to us from 2 Corinthians chapter 4. Надо мікрофон, чи мені так добре чути? Надо? Добре, зараз тоді я прочитаю одне місце з Писання. Це друге послання до Коринтян, 4 розділ із 7 вірша. Із 7 по 18 вірші. Але скарб цей ми носимо в глиняному посуді, щоб велич сили належала Богові, а не нам. Ми звідусіль зазнаємо утисків, але не віддаємо тіснот. Ми в неймовірних обставинах, але не впадаємо у відчай. Нас переслідують, але ми не залишені. Нас повалили, але ми не гинемо. Завжди носимо в тілі мертвість Господа Ісуса, щоб і життя Ісусове відкрилося у тілі нашому. Бо ми живі, безнастанно віддаємося на смерть заради Христа, щоб і життя Ісусове відкрилося у смертній плоті нашій. Аж так, що смерть діє в нас, а життя у вас. А проте, маючи того самого духа віри, як написано, «Я вірував, а тому казав, і ми віруємо, а тому й говоримо». Знаючи, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить через Ісуса також і нас, і поставить перед собою з вами. Бо все для вас, щоб ряснота благодаті ще більшу багатьох вчинила подяку для слави Божої. Ось чому ми не сумуємо. Але якщо зовнішня наша людина тліє, то внутрішня день у день оновлюється. Бо короткочасне легке страждання наше витворює для нас невимірному надлишкові вічну славу. Коли ми дивимося не на видиме, але на невидиме. Бо побачене тимчасове, а невидиме вічне. As an only child growing up, my parents often liked to take me out to dinner. Коли я підростав, бувши маленьким хлопчиком, моїм батькам дуже подобалося брати мене кудись на вечерю. But because I didn't have any siblings and I was a very active child, they were always looking for things to preoccupy me during the meal. Але так як я був одиною дитиною, в мене не було ні братів, ні сестер, вони зазвичай водили мене туди, де якесь місце, щоб мене чимось зайняти, або щось, що для дітей там є. Now in American restaurants there's often activity sheets to keep the kids preoccupied. В американських ресторанах є завжди такі дають листочки, на яких є завдання для дітей, щоб вони чимось займалися. So they would have crossword puzzles, connect the dots, word searches. Там дуже різні завдання. Це кросворди, з'єднання точечок, всякі там виходи знайти. But my favorite was the maze. Але саме улюблене завдання моє, яке я тоді виконував, це було лабіринт для дітей. Знаєте, такі там, знайти, як проєкти. And I realized the best way to work out a maze is actually to start at the end and then work your way backwards to the beginning. І я тоді зрозумів, що як найкраще цей лабіринт пройти. Потрібно його почати проходити з кінця. Тоді ви знайдете швидко початок. If you start at the beginning of a maze, you can make a wrong turn or you can get to a dead end. But if you start at the end, then you won't make any wrong turns and you can find your way through. Якщо ви почнете спочатку, то ви, можливо, підете не туди, коли ви будете йти по цьому лабіринту, але якщо ви почнете з кінця його робити, то ви вже навпаки, звичайно, знайдете правильний вихід на початок. And I think our journey in life is often like a maze. Я думаю, що наша подорож в житті дійсно вона схожа на лабіринт. If you want to travel through life successfully, you have to understand what the end is. Якщо ви хочете подорожувати і мати цю подорож по життю дуже успішну, вам потрібно задумуватися, де ж цей кінець цього лабіринту. If you don't know where you're going, it's very possible that you will take a wrong turn or you will come to a dead end. Якщо ви не знаєте, куди ви йдете, куди ви рухаєтеся, можливо, що ви зайдете або в тупік, або ви не звернете туди, куди потрібно. Some of you may know the Russian novelist Leo Tolstoy. І отже, ви, можливо, знаєте російського письменника Льва Толстого. He talks about a time in his life when he lost all hope. Він говорив колись про своє життя, про той момент у житті, коли він втратив всю надію. This is what he said. Достоєвський. Достоєвський. Same thing. Вибачайте, це був Достоєвський. Зараз я прочитаю, що він сказав. Tolstoy, Dostoevsky. В принципі, так.
однаково. To an American, it's all the same. Для американців, в принципі, однаково. Окей, я вам зачитаю. Do you want to read it in English or? You just read it. Okay. Yeah. Питання в мене таке. Це одне із самих простих питань, яке лежить в душі кожної людини. Питання без відповіді, на яке ніхто не може жити. Воно звучить так. Який буде результат з того, що я роблю сьогодні, чи з того, що я робитиму завтра? А який буде результат цього мого життя? Чи є якийсь сенс або смисл у моєму житті, який не зможе знищити смерть, яка все рівно мене забере? So Tolstoy says that you need some kind of purpose or direction and meaning in life. Dostoevsky. Достоєвський каже, що потрібно, щоб люди знайшли якийсь сенс у своєму житті. He says, without a purpose, you cannot travel hopefully in life. Він каже, що без якоїсь цілі у своєму житті ви далеко не заїдете. He said you need a purpose that's indestructible, that nothing in life can touch or harm. Він каже, що ціль повинна бути така, щоб ніхто і ніщо не могло знищити її. Now, do you have a purpose in your life like that? Чи є ціль у вашому житті така, яку неможливо знищити? Is there some meaning in your life that the inevitable death awaiting you cannot destroy or Чи harm? є якась суть, якийсь смисл у вашому житті, що не зможе розрушити смерть, яка все рівно вас забере? So in this passage that we read, Paul talks about an indestructible hope. І в цьому місці, в писанні, що ми вам зачитали, Павло говорить про цю надію. In verse 1 of chapter 4, he says, we do not lose heart. В першому вірші він каже, ми не повинні втрачати нашу надію. And then in verse 16, he says, therefore we do not lose heart. І він в 16-му віці Lose heart. в першому вірші він каже, ми не можемо і не повинні втрачати серце. В 16-му вірші він знову ж каже, ми не повинні втрачати свого серця. So at the beginning he says we do not lose heart. At the end he says we do not lose heart. Спочатку він говорить, ми не повинні втрачати свого серця, і в кінці він говорить, що ми не повинні втрачати свого серця. And in the middle we have the reason why Paul does not lose heart. І всередині цього місця в Писанні він говорить причину, чому ми не повинні втрачати своє серце. It's because he has a vision of what the end of his life is all about. Тому що в нього є бачення, як буде виглядати кінець життя. He has a purpose in his life that nothing in this life can destroy. І в нього є ціль у житті. Ціль така, яку ніхто не може знищити. So what I want to talk about is what is the source of Paul's purpose, meaning, and hope. Про що я хочу з вами сьогодні поговорити? Це про те, яка суть, який смисл надії, яку описує Павло. And what is the effect of that hope and purpose on other people. І який ефект буде цієї надії, цієї суті, смислу цього на людей. So in verse 8 we get a long list of paradoxes. В вірші 8 ми маємо цілий список Павла, він дає список парадоксів. And this is what Paul says in verse 8. І ось що говорить апостол Павло в 8 вірші. Ми звідусіль зазнаємо утисків, але не віддаємо тіснот. Ми в неймовірних обставинах, але не впадаємо у відчай. So Paul, throughout the course of his life, keeps being buffeted, and the waves of life are crashing against him. І апостол Павло знаходиться в своєму житті в тій ситуації, коли хвилі на нього життя обрушуються, його б'ють з усіх сторін. Suffering and difficulties like a wave that's crashing over his life and pushing him down into the water. Він проходить через такі страждання. Наприклад, можемо порівняти з хвилею, яка набігає на нього і потім б'є на нього і притискає його вниз до землі. And yet the amazing thing is, though Paul goes down into the water, he keeps popping back up again. Але дуже вражаюча річ те, що апостол Павло, не дивлячись на те, що він йде вниз, він знову випливає наверх. He's like one of those fishing bobbers that goes down into the water and yet it pops up again. Він ніби тут для нас як той поплавок на рибальській вудочці, який все рівно занурюється, але ж незважаючи на все, він піднімається вгору. So the word hard pressed that he talks about refers to physical or circumstantial suffering in life. Тут він каже що ми зазнаємо утисків. Тут він говорить про фізичні
і моральні сторони нашого життя. The word perplexed refers to psychological or emotional suffering in life. Також тут є слово, що ми знаходимося в неймовірних обставинах, мається на увазі або в тіснотах. Тут говорить нам про психологічні якісь моменти в нашому житті. The word persecuted talks about social rejection, being excluded from people in your community. Також тут говориться про переслідування, що людей викидають із суспільства в цілому. So Paul is experiencing physical suffering, psychological suffering, social suffering from every angle. He's being submerged, and yet he keeps popping up. Апостол Павло тут говорить про те, що і фізично він зазнає утисків, і фізіологічних, і моральних утисків, і психологічних, але не дивлячись ні на що, він продовжує підніматися вгору. Ми можемо знайти дуже неймовірну устойчивість на воді, так би мовити, якщо ми подивимося на життя апостола Павла. Some years ago, there was a film that came out in America called The Perfect Storm. Декілька років назад був чудовий фільм, вийшов на екран, який називався «Ідеальний шторм», можливо, ви бачили. It took place near the area where I live, near Boston. Цей жахливий і неймовірний шторм відбувся якраз у тому місці, де я проживаю, в Бостоні. So in 1991, there was a storm. It was like a hurricane, and many homes were destroyed, and people's lives were ruined. І в 91-му році цей шторм відбувся, і це був жахливий шторм, і дуже багато домівок було знищено. And there was this little boat called the Andrea Gale. It's a fishing boat, and it was stuck out in the middle of the storm. І тут в цьому фільмі йдеться про рибальський човен, який називався Андрія Гейл, і він якраз застряв в цей момент шторму серед моря. And in the film, it's amazing because wave after wave is striking against the boat, and it would get put under the water. І в фільмі дуже чудово зображається цей момент, коли хвилі набігають, і кожного разу б'ють цей корабель. Sometimes the waves are so great that the entire cabin of the boat would go underwater, and yet it kept popping up again. Інколи хвилі настільки великі, що вони перекидають човен дном до гори, але ж човен потім знову виправляється і стає на своє місце. Sometimes the whole boat would just roll, the entire boat would roll underwater and yet come back around and pop Інколи up. хвилі настільки страшні, що вони настільки сильно б'ють, що човен перекидається і повністю перекручується на 360 градусів і з'являється заново. And the reason a boat like that doesn't sink is because of what's called ballast. Чому не тоне цей корабель? Тому що є причина, яка називається баласт. Ballast is weight that you put down in the base of a boat to keep it upright in a storm. Баласт – це така річ, вага, яка спеціально монтується в човен і допомагає човну займати стійку позицію, не тонути, не перекидатися з сторони в сторону. So what we see in this passage is that the Apostle Paul had an incredible ballast in the hole or deep in his life. І що ми бачимо в цьому посланні апостола Павла? Він говорить тут про те, що в нього є спеціальний баласт всередині його житті, який допомагає йому стояти стійко. So do you have a ballast like that? Do you have something deep in your life that keeps you afloat in the storms of life? Чи є у вас, у вашому житті, той баласт, те місце, яке допомагає вам вистояти шторм? Dostoevsky said you need a purpose, you need a meaning. Somehow Paul had this meaning, and it was this meaning that kept him upright in the midst of all these difficulties. Достоєвський говорить, що у житті кожної людини потрібно бути якась суть, якийсь сенс. Так само у апостола Павла було це значення, було, яке тривало його на плаву. He had psychological difficulties, physical difficulties, social difficulties. Апостол Павло проходив і соціальні, і фізичні проблеми в житті. But just like that boat, he'd go down into the water, and yet he'd be popping up again every time. Але ж знову, так само як і човен, якого хвилі били, але він перекручувався і знову ж ставав стійко проти шторму. So what was the ballast in Paul's life? What kept him, why was he so unsinkable? Why was he so buoyant in life? Скажіть, будь ласка, то що ж було цим баластом у апостола Павла в йому житті? Що давало йому цю стійкість проти жахливих хвиль життя? He tells us actually in verse 7 what it was. Він нам говорить, в принципі, у 7-му вірші, що це було. He says, we have this treasure in jars of clay. Він говорить, а скарб це ми носимо у глиняному посуді. To show this all-surpassing power is from God and not from us. Щоб велич сили належало Богові, а не нам. He talks about a treasure, a weighty, heavy treasure in the hole
of his life. Він говорить про цей великий скарб, який захований у нього глибоко в житті. He's referring to the ballast of his life. Він сюди тут говорить про баласт його життя. He says in verse 6 what the ballast is. Він у 6-му вірші також говорить про те, що це за баласт. He says it's the light of the gospel that displays the glory of Christ. Тому що він говорить, тут він наказав засяяти світло від пітьми, оце в наших серцях. Glory in the Bible actually comes from a Hebrew word that means weight or heaviness. Значить, слава, вона із єврита перекладається як тягар, щось важке. So glory in the Bible is a combination of weightiness with significance or importance. Тобто в Біблії говориться про славу, це значить це слово поєднане, можливо, із вагою і значимістю. So Paul could face all these difficulties in life because deep down in his heart he had a sense of glory, which is the Lord Jesus Christ. Апостол Павло зміг боротися з усіма цими проблемами, тому що глибоко в своєму серці він мав оцю славу Божу. Paul knew that Christ had been abandoned for his sake so that Paul would never ever have to be abandoned by God. Paul knew that Christ was abandoned so that he would never have to be ultimately abandoned. Тобто апостол Павло знав, що ніколи Ісус Христос ніколи не був сам, Він нікому не залишений один. І так само апостол Павло знав, що його також не залишить одного. Paul knew that Christ was cut off from the people so that he would never be forsaken by God. Він знав, що як Ісуса Христос також не забули люди, і апостола Павла ніхто не забуде теж. Paul knew that Christ had faced for him all the things that can ultimately destroy us, like our sin and death. Апостол Павло також розумів, що є речі, які можуть нас знищити. Це гріх і смерть. So because Paul knew that Christ faced for him the ultimate suffering of life, Paul had this ballast and ability to keep bouncing up in life. Через це страждання Ісуса Христа апостол Павло добре розумів, що в нього є цей баласт, який допоможе йому, хоч і занурюватися, але все ж таки підніматися нагору. Some of you may know the story The Pilgrim's Progress by John Bunyan. Ви, можливо, знаєте цю історію, читали книжку Джона Баньяна, яка називається «Подорож пилигримів». It's an allegory talking about how the Christian life is like a journey. Тут проводиться алегорія християнського життя. And in the story, the pilgrim faces demons and giants and hills and swamps. У цій історії розказується про те, як пілігрими зустрічаються із гігантами, із демонами, лізуть на великі гори. And at one point in the book, we realize what keeps the pilgrim traveling on his journey. І що тут ми знаходимо в книжці? Що заставляє пілігримів продовжувати свою подорож? He's climbing up a hill called the Hill of Difficulty, and he realizes he needs to take a break. Пілігрим піднімається вгору, гора називається гора трудностей. І чому він продовжує далі рухатись? And he takes out a little scroll in which was written about the gospel of Jesus, and he looks at the І він scroll. маленький свиток витягує, тобто йому важко далі йти, він витягує маленький свиток, і там читає наступне. And then he looks at this righteousness that he was given when he became a Christian. Він читає про праведність Господа, про те, коли людина стає праведною, коли вона приходить до Ісуса. In other words, the pilgrim is reviewing his ballast. He's reviewing the treasure that he has in Тобто Christ. пілігрим в даний момент він продивляється знову, дивиться про свій баласт. So the hope that Paul had, the reason why he was so unsinkable, І надію, яку мав апостол Павло, чому він не був такий непотопляємий? was this eternal weight of glory that he knew he had in Jesus. Тому що це його була надія, це слава Господа, слава, яку він мав в Ісусі Христі. We're all going to face difficulty in life. Ми всі зустрічаємося із складними моментами в нашому житті. In order to travel through life hopefully and face difficulty, you need a ballast. Для того, щоб подорожувати вірно, йти прямо серед шторму нашого життя, вам потрібен правильний баласт. You need a treasure deep down in your heart that can keep you upright. Вам потрібно скарб у своєму житті, в своєму серці, який допоможе вам триматися прямо і бути на плаву. So the source of Paul's treasure was Jesus Christ himself and the gospel. Ресурс
ресурс апостола Павла – це Ісус Христос і Євангелія. And I want to just share very briefly what the effect of this hope was on other people. Я хочу вам трошки розповісти, який ефект це мало на життя інших людей. So when you have a ballast, a great hope in your life, it's going to have an impact on other people around you. Коли у вас буде баласт у вашому серці, цей баласт матиме величезний вплив на життя інших людей у вашому житті. So in verse 7, we get this really interesting picture, this image. В 7 вірші ми читаємо дуже чудово зображену картину. Paul says, we have this treasure in jars of clay. І апостол Павло говорить, що цей скарб знаходиться у глиняному посуді. Now, why in the world would you put a priceless treasure in a jar of clay? Чому, скажіть, ми повинні з вами класти скарб у глиняний посуд? Jars of clay were made out of straw. They're made out of mud. Глину на той час робили, посуд глиняний робили із соломи, перемішку з глиною. They would get dry and they get cracks in them and they could be easily discarded. І в принципі цей посуд можна було швидко і швидко розбити, дуже легко, тому що глина висихала і вона тріскалася, і дуже швидко можна було розбити цей посуд. So clay jars were very weak and they could break easily. Тобто оці глиняні чаші, глиняний посуд був дуже слабкий і крихкий, його можна було швидко розбити. So why would you want to put a treasure, a priceless treasure inside a jar of clay? Чому нам потрібно було цінний скарб класти в цей глиняний посуд? If you have a priceless treasure, you might want to bury it in the ground so no one can take it. Якщо, можливо, у людини є дуже цінний якийсь скарб, то, можливо, вона захоче заховати десь в землю, зарити там, де надійніше. You might want to put it inside a safe where you can lock it up. Можливо, ви захочете покласти кудись в сейф всередину, закрити його на самому. You might want to keep it hidden behind lock and key. Behind lock and key or somewhere safe in your house. Десь, можливо, ви захочете його заховати в якийсь сейф потаємний і закрити картиною, щоб ніхто не бачив. See, I think the only reason you'd ever put a treasure in a jar of clay is if you wanted to get stolen. Stolen. Єдина річ, якщо ви хочете, для чого ви поклали цей скарб у глиняний посуд? Тому що, мабуть, це буде хороший признак для того, щоб його вкрали. The only way you put a treasure where everybody can see it is if you want other people to take it away for themselves. Якщо ви хочете покласти цей скарб у глиняний посуд, то ви покажете людям, що ось, будь ласка, оцей скарб є тут, будь ласка, можете його вкрасти. And this is what Paul says in verse 10. І ось що апостол Павло говорить у 10-му вірші. We always carry around in our body the death of Jesus so that the life of Jesus may be revealed in our body. Завжди носимо в тілі мертвість Господа Ісуса, щоб і життя Ісусове відкрилося у тілі нашому. He says in verse 11, we who are alive are always being given over to death for Jesus' sake. В 11-му вірші він продовжує говорити, бо ми живі, безнастанно віддаємося на смерть заради Христа, щоб і життя, so that the life of Jesus may be revealed in our mortal body. Щоб і життя Ісусове відкрилося у смертній плоті нашій. So 3 times Paul uses the word revealed because he wants this treasure, this ballast in his life to be seen by others. Апостол Павло говорить тут тричі, відкриваємося, відкривати. Чому? Тому що він хоче, щоб всі інші побачили його скарб, який є всередині. In America we have a thing we call show and tell. В Америці у нас є така that's a phrase? Yes, a phrase. Show and tell. Фраза, яка звучить «покажи і розкажи». So kids can go to school and they can show their friends something or they can tell something they've done. Тобто діти приходять в школу і вони повинні показати щось друзям, що вони зробили, або розповісти про те, що вони зробили. So maybe they can show a favorite toy or a favorite book or they can tell about a trip that they went on. Можливо, вони приносять книжку, якусь про книжку розповідають, або ще щось, якусь річ, або вони просто розповідають про якусь поїздку, куди вони їздили. So Paul is saying that his whole life is a show and tell for Jesus. Апостол Павло говорить тут, що його життя – це покажи і розкажи для Ісуса. In the weakness and suffering of Paul's life, everyone could find out what his treasure was and why he was so unsinkable. І через страждання та біль апостола Павла всі можуть побачити, який баласт, який в нього скарб був всередині в його серці, і чому він був цим кораблем, який в будь-який шторм міг вистояти. That because Christ faced the greatest storms for us, that we can face any storm. Тому що Ісус Христос вистояв величезний шторм проти за нас, і ми вистоїмо також. It's Christ in us, the hope of glory. Тому що якраз Ісус Христос в нашому житті – це надія на славу. So I want to close with just a story about a friend of mine and how this made a difference in his life. Я хочу закінчити, розповівши вам історію про мого друга і що сталося в його житті.
His name was Keith and he had lung cancer. Його ім'я Кіт, і в нього рак легенів. His son told me this story. Його син розповів мені цю історію. He said his dad got to know many of the nurses in his hospital. Він сказав, ну ти знаєш, мій батько вже знає всіх медсестер у своїй лікарні. He said one day one of the nurses came to his bed. Він каже, одного дня медсестра приходить до його ліжка. And she said, I go to many beds during the day and I look into many faces. І вона каже, ну я багато до кого підходжу протягом дня, я бачу багато лиць. And some people I can help and other people I cannot help. І вона каже, ну розумієш, я можу одним допомогти, іншим я вже не можу нічим допомогти. And I see the faces of a lot of suffering and a lot of pain. І вона каже, я бачу протягом дня багато лиць, які страждають від болі. And she said, when I look into your face, Keith, I also see suffering. І вона каже, ну коли я бачу твоє обличчя, то я бачу страждання. But I see something different. Але я бачу страждання інше. She said, I look into your eyes and I see life. Вона каже, я бачу, дивлюся твої очі, я бачу життя в них. She said, you have the only eyes that show forth life. І вона каже, твої єдині очі показують життя, яке буде далі. And that's what Paul is talking about with this treasure in jars of clay. І ось про що говорить апостол Павло, кажучи, що тримайте свої скарби в глиняних посудах. The things that you're suffering and facing in life are not a distraction from your witness for God. І майте на увазі, що ті речі, через які ви проходите в вашому житті, страждання фізичні або соціальні, A distraction from your witness to God. Вони не будуть тим, що відволікатиме вас від життя для Бога. It might be that the cracks in your life and the weaknesses in your life are the things through which people get to see the glory of Christ. Можливо, ці тріщинки, можливо, ці дірочки в вашому житті будуть тим, через що люди будуть бачити скарб Ісуса Христа. So if you want to travel hopefully through this life, you need to know your goal. You need to know what the end is. Якщо ви хочете подорожувати в своєму житті безпечно, то вам потрібно вибрати свою кінцеву ціль. Paul knew that his goal was the glory of Christ. He understood what Christ had done for Апостол him. Павло знав, що його ціль – це слава Ісуса Христа. That will give you an incredible ballast and confidence to face anything in life, to have Christ deep in your heart. Це для того, щоб Ісус Христос був глибоко в вашому серці, вам потрібно вибрати свій правильний палац. And when you daily revisit this hope you have, others will see that treasure and want to take it away from you. І коли кожен день ви будете бачити ту надію, яка є в вашому серці, інші її також побачать. Ви повинні продивлятися свою надію кожного дня, і інші це також замітять. Amen.